Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Говоримо про політичну ситуацію в Україні. В прямому ефірі працюємо. І також буквально напередодні за кілька годин до нашого ефіру відбулася прес-конференція Міністерства внутрішніх справ. Це, зокрема, і міністр пан Арсен Аваков, а також і слідчі назвали підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. В нас є синхрони і президента України Володимира Зеленського, і Арсена Авакова. Давайте послухаємо. У нас с президентом Российской Федерации, говорю откровенно, разный, наверное, абсолютно взгляд по поводу... В эфире это с нормандской встречи, видео Зеленского. Давайте все-таки послушаем, что сегодня Зеленский, Аваков и следствие говорили про справу Шеремета. Словом, чекаємо, поки ми послухаємо ці інтерв'ю. Це дуже важливо, тому що навіть Арсен Аваков розпочав свій виступ з доволі такої пафосної промови, мовляв, що те, що ми почуємо, буде доволі непростим, але тим не менше це треба усвідомити і також далі продовжувати розслідування. Давайте слухати, а потім обговорюємо в студії. Дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали. Але є ще одне питання. Хто замовник? Я впевнений, що на це питання обов'язково знайдеться відповідь наступного разу. Це буде, я дуже хочу вірити, що це буде вже третя, остання зустріч з приводу цієї дуже гучної справи вбивства Павла Шеремета. Третя. Мені здається, більше не треба. Не хочеться, щоб це було таким, знаєте, в лапках серіалом. І як ми і казали, для нас це дуже пріоритетна справа. На жаль, в нашій країні таких справ ще багато. Але я впевнений, в принципі, не хочу повторювати слова, які сказав генеральний прокурор. Я впевнений, що та співпраця зараз правоохоронних органів, міцна співпраця правоохоронних органів, яка є, вона нам знайде обов'язково висновки, і обов'язково всі злочинці будуть за ґратами. Стосовно мотиву вбивства, чи не видається вам, що фігура Шеремета була не настільки відомою, скажімо так, для українського народу, щоб дестабілізувати ситуації в країні в цілому, і, власне, до дестабілізації це і не сталося. Чи, скажімо так, не є слабким місцем саме мотив вбивства? Дякую. Дякую. Раз. Я хочу сказати, що фігура Шеремета була достатньо відомою в Україні. Це та особа, яка була відома не тільки в Україні, а й за її межами. Шеремет був відомим публіцистом, відомим ведучим. І цю особу знали практично всі в цій країні. Тому нам не здається, що таке ствердження, що це була невідома особа, що це є правильним твердженням. Може додати хтось ще? Євген Олександрович, Максим Сергійович, ні? Ні. Прошу запитання з цього боку. Представляйтесь, будь ласка. Ігор Бродига, видання «Град». Скажіть, будь ласка, в 2016 році звучала версія про дестабілізацію, і звучала версія про дестабілізацію ситуації в країні саме з боку Росії. Чи розглядається ця версія про причетність руки Кремля досі, і чи як вона вплине на міжнародні переговори зараз? Може, пане президент скаже? Розумієте, вам показали основні версії, є ще ряд підверсій, над якими ми зараз працюємо, і знову ж таки на даному етапі тривають активні слідчі дії. Обов'язково, якщо буде додаткова інформація, а вона буде, ми вам повідомимо її відповідно додатково. Прошу. В цій версії є кілька підверсій, як сказав начальник слідства, але, наприклад, Шеремет писал книгу вместе с Немцовым. Шеремет издавал несколько материалов, которые обличали соответствующий нынешний режим в соседней державе. Поэтому это тоже может быть версия, и это тоже рассматривается.
Отже, тепер по суті. В Міністерстві внутрішніх справ назвали підозрюваних у вчиненні вбивства Шеремета. І це є наступні персонажі. Яна Дугар – медсестра одного з парашютно-десантних батальйонів. Юлія Кузьменко – лікар та волонтер. Андрій Антоненко – музикант, а також волонтер, доброволець, який воював. І Владислава Добровольцева та Інну Грищенко підозрюють. Сьогодні не раз наголошували, що винних ще немає. В чому проблема, так? Проблема знову, що маємо дуже багато людей, які воювали, і їх зараз підозрюють в вчиненні такого резонансного вбивства. Як ми можемо взагалі говорити про цю ситуацію? Я от, чесно кажучи, навіть не знаю, до кого я це питання задати. Я б Андрія Гергерта запитала. Насправді, люди почали про це також писати і в соцмережах відразу після цих повідомлень. А що це? Це волонтерів і добровольців таким чином хочуть якось дискредитувати? Чи все-таки якась неналежна адаптація проходить після повернення зі Сходу? Тобто про це треба говорити. Мовчати про це також буде неправильно. Дивіться, тут так ширше треба підходити до того питання. Я так для себе вивчаю це, ці речі, тому що безпосередньо, напевно, прив'язаний до цього, як командир підрозділу, з якого ми такі одіозні речі, як наслідки, люди, які служили в мене, пізніше були залучені в таких скандалах і навіть страшних тих вбивствах. У нас в країні сьогодні, знаєте, такий культ, навіть не культ, у нас війна, у нас смерть, у нас можливість забрати людське життя. В секунду може бути прийняте таке рішення тими, хто воювали. От зрозумійте це і відчуйте. І в нас людське життя сьогодні, воно з телевізійних екранів лється, оця смерть, катастрофи, вбивство, подивіться ефіри, воно відбувається скрізь і поруч. Чи скористається цим Росія? І чи розставляла вона акценти таким чином? І де сама благодатна така основа, звідки ловити вбивць майбутніх, звідки ловити дестабілізуючі фактори? Розумієте, вони це виставляли, росіяни так мислили, вони так розставляли. І з цих середовищ, з людей, які вбивали, які були на війні, саме легше ловити і на чомусь маніпулюючи довести справу до постріла, чи до підставленої гранати, чи до закладеної міни. З тими людьми розмовляти дуже просто. Різними способами. Чи достатньо фотографії і докази, що ця людина там була проти України в патріотичному середовищі, і людина приймає рішення для себе забрати його життя? Чи просто кошти, тому що ситуація в країні збідована максимально, і десь для тої людини людське життя забрати нічого не варто, і він на це ведеться. Я абсолютно прослідковую російський такий, ну я це очевидні для мене речі, російський слід, резонансні речі, які почались, ідуть і будуть. Це ключове. А ми в цьому, ми, Україна, програємо. Ми не створюємо приватних військових компаній, де оці люди, які були на війні, які мають цю енергію, мають ту здатність, повинні далі продовжувати бути в цьому стані, бо ми не можемо його вернути до нормального стану. Він муляром, штукатуром і водієм таксі уже з війни не вернеться. Ніколи не вернеться. Він не вернеться нормальним батьком для своєї сім'ї. Він інший. Війну ми можемо закінчити на папері, словами президента Зеленського в нормандському форматі, що війну ми закінчуємо в тому чи іншому вигляді, і ось її горизонти, часовий простір. Но війна з тих бійців не виходить. Вона в них є. І я в студії цій перед тим говорив, що я деколи боюсь повертати своїх бійців з війни, згадайте, бо я знаю, чим це може закінчитись для нас в мирних вулицях. Хто ці люди? Я дивлюсь в їхні очі. Я дивлюсь, які військові операції вони планують, мені приносячи на затвердження, де їхнє життя ні в що не стоїть. Вони готові своє життя віддати в ту секунду, кажучи мені, коли в нас, я кажу, хлопці, я ж вас не виведу з цієї військової операції. А вони кажуть, а пораненого як я вивезу? Вони кажуть, а не треба. Ми між собою домовилися, що ми пораненого доб'ємо. Ви розумієте, про що мова? То вони говорять під час війни. І вони, вони в колективі приймають таке рішення. То сьогодні очевидним, що це почалось, є, і воно далі буде. Тому широко треба про то говорити. Відповідаючи на питання, дискредитаційний момент. Чи міг на якомусь етапі Путін і їхня машина, оця ФСБшна військова машина, сказати, зрозуміти,
що на війні добровольці, ті, які добровільно прийшли на війну, мотивовані, зіграють визначну роль, одну з визначних ролей. Вони це враховували? Так, вони це враховували. Чи заклали вони в той час собі, що це середовище потрібно дестабілізовувати, дискредитовувати, розчленяти, тими чи іншими речами наганяти ними страх на мирну Україну? Так, вони це очевидні речі, вони так мислять. Русські так діяти будуть. Тому я переконаний, що це взаємозв'язані речі. І як нам ніколи, як сьогодні, всій громаді, українцям, треба стати на захист військових. Стати на захист добровольців. Оці сигнали. Знаєте, ми не виправдовуємо ті злочини, які діються в мирній Україні. Ми за те, що під час війни за військові подвиги треба нагороджувати, а за злочини потрібно карати. Ми знаємо це. Так повинна існувати держава, і це є правда, так має бути. Але ми відчуйте глибину того, що відбувається насправді. В якому середовищі ми є, хто навколо нас, подивіться, як вони обігрують. І тому, як ніколи, будьте сьогодні об'єднані. І ті, хто розмовляють російською мовою, хлопці на передовій, ті волонтери, які привозять нам продукти, той боєць. Бо знаєте, деколи так важливо, от я дивлюсь на людину, він говорить російською мовою. А ще знаєте, що важливо? А що він говорить цією мовою? От є такі речі. От є людина говорить українською мовою, а що він говорить українською мовою? На голову не налазить зрадник першої міри. Але мова, ну це ж святе, це ж очевидні речі. Це ж ідентичність наша. І знаєте, у нас в підрозділі, так як говорить Юрій, що у них це якби культивується, робиться. І в нас так. У нас російськомовний за півроку часу пісні співає і вірші пише українською мовою. Це модно, це популярно, це тебе ідентифікує, хто ти. Це дуже важливо. На цій ноті мусимо завершити наш ефір на телеканалі «Еспресо», тому що там далі інші програми. Дякуємо, що були з нами. Зрештою, будемо стежити за тим, як і ця справа буде розгортатися, як поліція і прокуратура будуть доводити ці свої припущення, які сьогодні вони озвучили. Це був проект «Говорить Великий Львів». Насправді, тема добровольців є доволі складною, і про неї ми також будемо говорити, адже зараз дуже часто з різних медіа лунають такі заклики до певної, знаєте, деканонізації добровольців. Але знаєте, щоб цього не відбулося, а потім не відбулася і певна демонізація людей, які воювали за Україну, ми також будемо збиратися у нашій студії «Говорить Великий Львів» і говорити про це. Дякуємо за увагу. Можемо продовжувати. Ми ще є на телеканалі НТА, також в соцмережах, Ютуб, Фейсбук. Доєднуйтеся, переходьте більш ширші за масштабом ефіру майданчики. Пан Борис, що вкажіть? З приводу добровольців, які повертаються з фронту та вбивають цивільних людей. По-перше, щоб бути об'єктивним, я поважаю Андрія за такі якості чоловічі, коли він знає, що позиція проігрішна, незаконна, але до останнього захищає своїх побратимів. За це це моя повага. Як юрист, правозахисник та людина, яка якось має розуміння державотворення, я ні в якому разі не можу виправдати вбивство цивільної людини ні за гроші, ні за переконання. Цивільне вбивство цивільної людини – це злочинець. Це по-перше. Після того, як це доведе суд. Це саме головне. По-друге, важливий елемент, дуже важливий. Є таке поняття, як соціальна адаптація. Ви часто згадуєте Російську Федерацію, а я вам приведу приклад їх компаній, чеченських компаній. Коли тоді люди з подорваною психікою вертались додому і вчиняли якісь злочини. В цьому винне колишнє руководство нашої країни. Вони, будучи політиками, а не державними діячами, людей скобом відправляли на фронт і примусово, і непримусово, мотивуючи їх по-різному, давали їм певну волю, яка переходила часто в злочинність в деяких окремих випадках. А
механізм соціальної адаптації не передбачили. Зараз про чеченську війну говорити, так? Ні, зараз я говорю вже про українську владу, минулу владу, коли на протязі 5 років Маркіян, не придумала соціальної адаптації. Якщо можна два слова про там, минулу владу. Маркіян воював, до речі. Я, чесно, деколи останніх пару хвилин слухаю вас, мені так як, ну, не то, що на голову не налазить, ну, таке враження, що ви з космосу прилетіли. По-перше, за рахунок попередньої влади, я абсолютно не є прихильником попередньої влади, але попередня влада захищала свою країну. Я, будучи депутатом 7-го скликання Верховної Ради, після цього був мобілізований 4-ту хвилю мобілізації і так само був на Сході. І мене ніхто нікуди не гнав. В той час, коли ви з Донецька приїхали в Київ займатися державотворенням, я зі Львова з Верховної Ради поїхав захищати ваш Донецьк. От така в нас різниця. Тепер, що стосується... Перше стосується добровольців і всіх решта. Насправді це дуже важливий момент, просто щоб зрозуміти. Тому що декілька попередніх виступаючих, і Вакарчук, і це, що от ми повинні написати план, ми повинні щось придумати, ми повинні щось зробити. Хлопці, ви повинні зрозуміти тільки одну річ. Що би ви не придумали, який би ви план написали, він цікавий тільки вам. Не ви основна скрипка в тій грі. Станом на сьогодні ми захищаємо свою землю, які би ми плани не писали, що би ми не хотіли комусь вкласти в вуха, якщо ми її не будемо захищати, її просто не буде. Що стосується державного кордону, добровольців і всіх решта речей. В 2014 році, реально, якщо би не от сидить троє чоловік в студії серед гостей, які воювали, в 2014 році, якщо би не втручання Російської Федерації, закінчилось би АТО реально би за декілька місяців. Всі забули, що на початок війни не було в ЛНР, в ДНР, в інших структурах не було жодного важкого озброєння, не було артилерії важкої, не було нічого. Це неправда. Всі ці речі завозилися в Російській Федерації. От. Так само, як наша 24-та бригада обстрілювалася за кордоном. Це неправда. Були у Донецьку, я знаю, 3 військові частини, які були зайняті сепаратистами, та там була важка артилерія. Я сам її бачив. Так, калібри. Смерч був чи що? Я не військовий фахівець. Якщо ви не фахівець, що ви розказуєте про калібри. Смерч був, ви говорите, ураган був, град був. Артилерія, це пушки, танки і так далі. Вони можуть там... Танки – це не артилерія, дружище. Не треба розказувати байки. Просто, щоб... Тільки Росія допомагала, але... Просто, щоб завершити ту тезу за рахунок добровольців і цього всього. Це треба розуміти. Дивіться, щоб зрозуміти на рахунок добровольців і всіх решта речей, які відбулися. Станом на сьогодні єдине, з чим я можу погодитися, за попередньої влади, яка собі не зробила за 5 років єдиного уроку, що хто не буде годувати свою армію і звертати увагу на свою армію, буде годувати і обслуговувати чужу. Станом на сьогодні, за попередніх 5 років, оці всі міністерства, громадські ради, в яку ви так само входите, інші структури просто начинилися людьми, яким виплачують неймовірні зарплати. Тобто для мене особисто зрозуміло, що якщо командир бригади отримує там 40-50 тисяч гривень заробітної платні, а якийсь там клерк в Нафтогазі отримує 400-500 тисяч гривень, ну то відповідно оце і є відношення держави і керівництва держави до тих воїнів, які їх захищають. Що стосується добровольців і про те, наскільки зараз насправді, ну, однозначно, що це є певною мірою дискредитація, тому що абсолютно зрозуміло, що добровольці особливо і люди, які свідомо йшли в 14-му, в 15-му році, вони йшли не за гроші, вони не йшли, тому що їх хтось кудись гнав, вас там не гнали, ви поїхали собі в Київ, так само у Львові, кого не хотіли гнати, він не гнався. Ми говоримо про вбивство цивільних громадян. І ці люди, коли попадають в цю зону бойових дій, вони рік, два, три вчаться робити тільки одне. Питання держави, про що хотів Андрій сказати, що питання держави, яка не зробила жодної інституції, щоб зацікавити тих людей, або залишитися і бути професійними військовими, надати їм відповідні пільги і умови, або зробити інституцію, куди ці люди можуть повертатися. Про що я казав зараз? Маємо скайп, зв'язок. Олег Тягнебок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора, пане Олеже. Чи чуєте нас? Доброго вечора, я вас чую і вас бачу. Читаю також, що буквально годину тому Олексія Кайду таки відпустили на поруки народних депутатів, наскільки я розумію. Вчора відбулась в парламенті бійка за його участю. Якщо можемо показати на відео, давайте будемо дивитися в іконочках, а ви нам прокоментуйте, як оцінюєте цю справу. Пане Олеже, чи чуєте нас? Чую. Отже, про справу Олексія Кайде.
Що це? Ну, насправді ситуація наступна. Вчора відбувалося засідання аграрного комітету. На засіданні аграрного комітету Зе-команда, молода Зе-команда в турборежимі, вирішила, проводячи всі ті можливі фальсифікації, фактично протягнути оці, той законопроект про дикий ринок української землі. І після засідання цього аграрного комітету, звичайно, що дискусії продовжувалися і в коридорі, і ось цей народний депутат з Тернополя від «Зелених», який себе дуже асоціює як великий доброволець, ветеран АТО, а зараз він став народним депутатом України, і він тим дуже спекулює постійно. До речі, ця людина була раніше судимою, причому судимий був за побиття громадянина. І, як з'ясувалося зовсім недавно, що саме добровольцем він став на зовсім короткий період часу, тільки для того, щоб виробити собі оце посвідчення учасника антитерористичної операції, він перебував в батальйоні Міністерства внутрішніх справ «Січ». І після того, коли він виробив це посвідчення, звичайно, що в нього була судимість вже погашена, і відповідно таким чином він став народним депутатом України. Так вчора, відповідно вчора, він дуже бахвалився тим, хамив. Ну і звісно, що не тримав він тої лінії, яку передбачало виборці Західної України, ну і звичайно його виборчого округу Тернополя щодо ринку землі. І власне ця людина першою розпочала бійку з іншими людьми, які там були присутні. І, зокрема, як ви бачили на кадрах, був там і Олексій Кайда, свободівець, екс-народний депутат України. Пізніше піднявся скандал, піднявся крик, було відкрите кримінальне провадження. До Кайди подзвонили з правоохоронних органів, мовляв, ми би хотіли, щоб ви прийшли на допит. Кайда не заперечував. Я готовий прийти на допит, але я є зараз за доглядом за дитиною в декретній відпустці, і я це можу зробити в будь-який інший визначений вами час. І тут сьогодні, в 5-й годині ранку, знаєте, як старі, добрі в лапках, гебійські часи, приходять спочатку до командира добровольчої чоти Куцина Олега, псевдокум. Когось вони там шукали, невідомо для чого, збудили дитину, збудили родину, сусідів побудили, крику гвалту, поліція наробила, я ще раз кажу, як в старі гебійські часи, нічого не змінилося. Пізніше, в той сам час, до Олексія Кайди увірвалися, хоча він не збирався жодного разу переховуватися, і він готовий був прийти на будь-які допити. І коли Кайда запитався, з якої причини вони прийшли, то вони, представники поліції, заявили, 208 стаття, тобто це стаття, яка передбачає затримання на місці злочину або зразу після місця злочину. Але це ж зовсім не так. Тобто, фактично, були порушені всі процедурні моменти зі сторони працівників правоохоронних органів. І, фактично, ми прекрасно розуміємо, що це є якраз частина отої дискредитації, в тому числі добровольчого руху. Чому? Тому що той самий Олексій Кайда з присутнім тут у вас в залі, Маркіяном Лопачаком, а також Русланом Кошулинським, після того, як в них завершилися повноваження народного депутата України, вони мобілізувалися до Збройних сил України. І відслужили, причому не на генеральських офіцерських посадах, а відслужили на солдатських, сержантських посадах. І ці люди фактично сьогодні руками і словами і діями правоохоронних органів дискредитуються. Не виключено ж всі інші справи також і робляться для того, щоб показати, що, мовляв, добровольці чи ті люди, які боронять нас зараз на сході України, вони є якимись поганими. Але ви прекрасно розумієте, що боронять сотні тисяч людей. А звісно, що можуть бути поодинокі випадки. Так ось, сьогодні цілий день тривали так звані слідчі дії. І врешті-решт на засіданні суду, Печерського суду, буквально годину тому назад, я якраз звідти там приїхав, було оголошено рішення судді, аргументовано вислухано і адвокатів, і Олексія Кайду.
Абсолютно безпідставними були зауваження прокуратури. І суддя на поруки народних депутатів України, я, до речі, хотів би подякувати і в тому числі нашим львівським депутатам, це Михайлові Цимбалюку, Михайлові Бондару, це є депутат Вадим Івченко, а також наша свободівка депутат Оксана Савчук, на поруки яких Олексія Кайду було фактично відпущено. Ну, тобто, ви дивіться, що відбувається зараз в нашій державі. Поліцейська сваволя. Ну, це є приклади декларації того, що будується поліцейська держава. Вчора ми по всій Україні пікетували управління внутрішніх справ щодо необхідності перекваліфікації кримінальної справи за вбивство в Бахмуті Артема Мірошниченка. Громадський активіст, відомий українець, люди там його добре знають, завжди спілкувався українською мовою. Двоє негідників, причому один з них прийшов з тамтої сторони, бо зареєстрований на стороні, яка тимчасово не є окупованою, вбивають за українську мову на вулицях українського Бахмута. І що ви собі думаєте? Його спочатку відпускають, його навіть суд спочатку відпустив. Причому на суді цей негідник заявив, що дайте мені перекладача з української мови на російську, тим самим підтвердивши, що фактично він вчинив вбивство з метою, скажімо так, національної ворожнечі і під приводом мовних непорозумінь, як він собі це трактує. Тобто є якесь, знаєте, таке двояке трактування в працівників правоохоронних органів українського закону. Закон для них не є один для всіх. Коли в парламенті депутати від «Слуги народу» один одному писки чистять, то чомусь в 5-й годині ранку ніхто не приходить, дітей не лякають. І як це було з Кайдою, витягнули його з хати, кайданки надягнули на нього, невбраного, в майці, босого. І пане Олеже, ще буквально одне питання до вас маємо. Говорили абсолютно неприпустимі речі. Так, слухаю. Ви вже розповіли про ці дві справи, які ми хотіли, власне, згадати. Так, це важливо. І, зокрема, про активіста, якого таки дійсно вбили. І за українську мову звучить, звичайно, не дуже добре. Ми сьогодні в нашій програмі говорили про те, якими були результати зустрічі в Нормандії, зустрічі понеділкової. Кілька речень буквально від вас. Як ви розцінюєте, що нам буде потрібно зробити за цих 4 місяці? І чи є якісь побоювання щодо цього часу? Якщо декілька речень, то ми ні на крок не наблизилися до того миру, про який всі тут розказують і говорять. Це, що відбулося в Парижі, це є лише продовження війни на покоління і покоління українців. І те, що сьогодні в українському парламенті було проголосовано продовження закону про особливий статус Донбасу, до речі, в унісон проголосувала як фракція «Європейська солідарність» Порошенка, як фракція «Слуги народу» Зеленського, як ОПЗЖ Медведчука, всі вони одностайно проголосували продовжити цей законопроект. І суть того законопроекту, щоб ви собі, люди, добре розуміли, бо я так бачу, наші люди трошки не усвідомлюють, що робиться. По-перше, в Парижі другим пунктом, почитайте на всіх сайтах Офісу Президента, там чітко зазначено, що є другий пункт їхніх домовленостей. Імплементувати формулу Штайнмайєра не просто в українське законодавство, а в українську конституцію. І, власне, цей закон про особливий статус Донбасу, продовження його дії, це є перший крок до імплементації його в Конституції України. А це, щоб ви розуміли, амністія для всіх бандитів-сепаратистів, проведення виборів, до речі, байдуже, чи вибори будуть проведені там, коли контроль буде над кордоном, не контроль, бо ми прекрасно розуміємо, що в теперішніх реаліях вибори там, в Донбасі чи в Криму, можна проводити на окупованих територіях років через 5, через 7, після деокупації, після перепаспортизації населення, і коли то населення доведе свою лояльність до української влади. Далі той закон передбачає. Той закон передбачає, люди добрі, що ви собі розуміли, що ці обрані зараз місцеві ради, і ви прекрасно можете собі усвідомити, кого там оберуть. 100% це будуть люди зі списку Путіна. Навіть якщо ми кордон будемо контролювати, в тому не є зовсім справа. Вони 6 років там зомбувалися. Там шпигунів наплодилося направо і наліво, де не глянеш. І ось ці місцеві ради будуть мати право створювати і контролювати суди, прокуратури, народні міліції. Вони будуть мати право вести міжнародні взаємостосунки з окремими регіонами Російської Федерації. Вони будуть встановлювати, якою мовою вони будуть говорити всупереч українського закону і українською конституцією на своїй території. Але найважніше, ви собі навіть уявити не можете, цей закон передбачає
в бюджеті кожного року передбачати 100% і першочергове фінансування всіх потреб окремих регіонів Донецької і Луганської області. Тобто ми з вами з нашого бюджету ще весь той бедлам будемо фінансувати. І я хочу, щоб ви розуміли, от саме це було домовлено в Парижі. Звичайно, нам розказують дуже красиві речі про обмін полоненими, нам розказують про те, що якийсь там дешевий газ в нас буде, чи дешева електроенергія. Це все важливо, але це катастрофічно, бо це є, знаєте, оболонка тої проблеми, яку вони сьогодні ввели. І вони фактично узаконили, замість того, щоб Зеленський, який мав шанс змінити оті трикляті, неукраїнські, писані в Кремлі мінські угоди, і, зокрема, закон про особливий статус Донбасу, він його підтвердив. Вони зараз піаряться, що нібито Зеленський там Путіна переграв, та байдуже переграв він чи не переграв. Не байдуже то, що ми фактично оголошимо амністію і віддамо їм можливість в нашій хаті, в нашій державі робити безлад і все те, що вони хочуть зробити згідно того закону про особливий статус Донбасу. І за це голосує 320 депутатів. Люди, добре. Та ви візьміть, почитайте списки всіх тих, хто проголосував. 320 депутатів, конституційна більшість. Я вже не знаю, як їх там нагинали, чи Меркель з Макроном дзвонили персонально депутатам, чи хтось там з американського посольства, чи звідки. Але факт залишається фактом. Ми сьогодні на грані і на межі великої катастрофи, якщо цього не зупинити. Але, на жаль, процес вже пішов. І люди повинні розібратися в тому, люди повинні апелювати до тих же депутатів і не допустити, щоб цей закон про особливий статус Донбасу був імплементований в Конституцію. Те, що Зеленський зеленого поняття не має, що робити, і які в них там плани АБВ, то що вони розказують, що в них там є якісь плани. Нема в них ніяких планів. Це є малороси, це є капітулянти, це є люди, які працюють на інтереси відповідних олігархів. І їх є бажання тільки одне – землю роздербанити, розпродати тут і фактично після себе залишити окровавлену, знищену українську державу. Бо цей пане Олеже, ми вас почули. Чуємо ваші прогнози. Олег Тягнебок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був з нами скайп-зв'язком. Так, саме телеефір ми завершуємо, але продовжимо нашу розмову підсумки у соцмережах, тому прощаємося з глядачами телеканалу НТА і наголошуємо, переходьте в наші YouTube та Facebook, говорить Великий Львів, або телеканал НТА, і в YouTube, і в Facebook. На телеканалі НТА зараз Юркевич Акценти, там також цікавий гість, залишайтеся там з нами і стежте за тим, що буде відбуватися в ефірі завтра. Також мусимо це проанонсувати на радіо «Вголос». Вмикайте о 9:20 ефір. Там буде пост-шоу, в якому ми з Віталієм спробуємо проаналізувати, про що сьогодні говорили, дати найцікавіші моменти. Тому також слухайте, якщо ви аудиторія радіо «Вголос». Дякуємо, що були з нами. На все добре і до побачення. Доброю традицією проєкту «Говорить Великий Львів» ми лишаємо, продовжуємо. От зараз нарешті ми продовжуємо. В соцмережах працюємо, тисячі переглядів нас і далі, тисячі глядачів нас дивляться. Дякуємо, що ви з нами. Зараз підсумуємо, дамо всім слово загалом тему нашої програми, нормандського формату. І вже за такою доброю традицією проєкту «Говорить Великий Львів» в кінці програми поговоримо суто про львівську тематику, адже сьогодні у Львівській міській раді також було дуже гаряче і мусимо зовсім трішки проаналізувати те, що там відбувалося. Отже, Володимир Курт, ваш підсумок нашого ефіру щодо нормандського формату. Ну, дивіться, давайте по-перше. Україна – правова держава, і я сподіваюся, і ми всі віримо, що кожен злочин, безперечно, буде покараний. Друга річ, на яку ми повинні звернути увагу. Для мене і для нашого опонента, чи пана Геннадія, як юриста, запитання. Вас не здивувало, що насправді озвучені лише підозри, попри це робиться прес-конференція, і особливо вона насторожує, що це відбувається в контексті закидів до націоналістів, до патріотично налаштованих громадян. І в якійсь мірі воно звучить, безперечно звучить, як дискредитація і добровольчого руху. Для кожного болить. Болить, що людина, яка захищала її, повертаючись додому, могла вчинити злочин. Але сьогодні це ще не доведено в суді, не приведені достатні докази про те, що дійсно вони вчинили
вбивство, але звучать звинувачення. І в цей самий час, цей самий міністр Аваков говорить про те, що розглядають і іншу версію, де все-таки має місце присутність спецслужб Російської Федерації. Друге, ми сьогодні говоримо про Донбас і, безперечно, про Україну. І ми кажемо, чому от так, як дідько Ладана бояться цієї Галичини? Та тому, що тут кожен громадянин відчуває себе українцем. Я переконаний, що якщо на Донбасі люди будуть себе відчувати українцями, нам не страшна агресія або будь-яку агресію, ми спільно стані зупинити. І третє. Давайте будемо творити міфи успішної країни. Я розумію, що важко. Я розумію, що і сьогодні нам хочеться закинути один одному, бо, безперечно, кожен з нас може помилятися. Може дивитися на речі під своїм кутом зору, але ми повинні бачити спільне майбутнє в цій країні, бо інакше іншої країни у нас не буде. Ми повинні говорити про те, що ми спроможні зробити сильну і успішну армію. Ми можемо говорити, і ми говоримо, що українці – це успішні люди, які можуть реалізовувати себе не тільки в Україні, а й в світі. Нам цим треба пишатися. Ми повинні ставити перед своєю державою завдання, коли наша держава не буде в переліку країн третього сорту. Ми заслуговуємо на те, щоб бути повноцінною, успішною європейською державою. І це в наших силах. Дякую. Давайте Геннадій Борисовичу, такий перехресний в нас буде. Я відповім на запитання щодо підозрюваних у справі про вбивство Шеремета Павла. По-перше, ніякої дискредитації немає. Є різні процесуальні статуси. Свідок, підозрюваний. В даному випадку міністр МВД та його підлеглі чітко зазначили, що вони підозрюються. У нас є презумпція невинуватості, поки не буде вироку суду, який набере законної чинності. Погоджуюсь. Тобто, про них не сказали, що вони вбивці. Сказали, але що вони підозрюються. Але чому цей етап потребує прес-конференції? У нас кожна особа, яка стає фігурантом заяви про злочин, який начебто вноситься в до державного реєстру, до якого може бути підозра, постанова зроблена, ці особи можуть вважатися підозрюваними. От відносно мене були різні заяви, і відносно мене можна сказати, що я по цим провадженням кримінальним мог бути підозрюваним. Але це не є, що я злочинець, тому що немає вироку всюди і вже немає ніяких справ. Я про що кажу? Дискредитації немає. Якщо б люди не вбивали, про них би нічого не говорили. Я кажу про інших атошників, які повернулися з війни. Про цих людей, їх статус підозрюваний. Є адвокати, які можуть довести в суді їх невинуватість, і вони будуть оправдані. Пане Геннадій, а дозвольте, а чи не склалось у вас враження? Дивіться, і ви сьогодні теж заявили, що ось в нас є якісь націоналістичні сили, які створюють в Україні вуличні акції, яких боїться сьогоднішня влада. І після цього проводиться ряд кроків, які дискредитують цих людей. Я просто про одну річ. Чи не чесно було, наприклад, для себе сказати, що саме громадські активісти своєю позицією посилили позицію президента в Парижі? Адже вони не виступили проти, вони виступили за Україну, зрештою, за те, що говорите і ви, ні виборам без контролю над українським кордоном. І вимоги червоних ліній це посилює. Напевно, президенту варто було набагато впевненіше це чути, розуміючи, що його дома чекають громадяни, які переживають за країну. Я зараз поясню. По-перше, це саме головне. Якщо ми правова держава і не хочемо хаосу, ми повинні поважати ім саме диктатуру закону. Погоджуєтесь? І далі. Право над мирним ані активіст, ані правозахисник, як я, ані громадський діяч, ані колишній військовий, ані ще якась людина, навіть герої України, не мають і не повинні мати жодного імунітету перед законом України, особливо перед кримінальним законом. Якщо людина вчинила злочин проти цивільного населення, і ця вина доказана у суді, вона має нести відповідальність. Да, це факт. Студія це підтримує. Студія говорить, що так.
Ми не розуміємо, чому ми не маємо права на мирний виступ. Ми говоримо, чому ми... Ви кажете, от... Ну, ми маємо право за Конституцію і виходимо на вулиці. Так ну, чому ж тоді нас боятись? Лариса Ніцик, я ж не розумію, чому влада боїться. Якщо б в мене був силовий апарат, я би вирішив тільки з точки зору закону. Порушили закон. Немає, неважливо, герой ти чи ні. Неси відповідальність. Не порушив закон. Честь і хвала. Плати налоги. Так, це всі сказали. Добре. І пан Гергерт в тому числі. Це ж нормально. Це нормально. Вибачте, я от, пані Лариса, ми вам дамо за слово без... За... 2 секунди. Мені от не зрозуміло, чому ви завжди, коли ми дискутуємо про нормандський формат, ви починаєте говорити про те, що добровольці в нас мають якісь особливі умови перед законом. Ні, я щодо добровольців, про добровольців казав колега у все, студії. Давайте тому я переходити цю дискусію просто про якісь речі, про які справді в нашій студії не лунає. Про Майдан, знаєте, в мене теж своя думка. Що би ми не казали про політику, але ж саме Майдану двічі в Україні програв Путін. У 2004 році, а потім у 2014. То чому ми маємо його боятися? Лариса Ніцой, вам слово. Моя особиста думка, що Майдан розв'язав руки Путіну і створив такі умови, при яких Росія спромоглась пояснити свої дії. Хоча я їх не підтримую. Це ваша думка. Саме Майдан ослабив центральну гілку влади, саме Майдан ослабив силовий апарат. Центральна гілка влади сама себе послабила, коли поїхала в Москву домовлятися за російські гроші. Я не виключаю цього. Не виключаю. Але Майдан дестабілізував силовий апарат в Україні. Ви ж це зрозумієте теж. Це все рівно, що ви поїхали зараз до Львова і дали підстави комусь пограбувати вашу квартиру. Ну це ж нонсенс. Давайте. Це те саме. Ви розумієте, що держава, якщо вона хоче існувати, ніколи не повинна втрачати, перше, монополію на збір податків, на силовий апарат. Право застосування сили. Силовий апарат, да, і на монополію станка грошей, тобто, щоб випускати гроші на своєму станці. Тому після Майдану силовий апарат був в прямому смислі невільований. Так він був не український. Він сам це зробив, коли втратив легітимність. Того, що при Януковичі 30 листопада силові апарати втратили легітимність. Були все, певні. Після розгону Майдану закінчились розмови в легітимність. Все. Легальний статус не гарантував їм легітимності. Люди Геннадій. В формі, в погонах стали співучасниками злочину. Все. Все. Звідки пане Геннадій, нас проект називається «Говорить Великий Львів». Не 60 хвилин. Лариса Ніцой. Отже, добровольці і нормандський формат. Перше, добровольці. Я вважаю, що... Отак, як була провалена гуманітарна політика нашої країни, так само була провалена робота по добровольцях, по ветеранах. Наша країна повинна була йти іншим шляхом. Я не вважаю, що це заслуга влади дати зрозуміти народу і відчути народу абсолютно мирне життя в умовах війни. Весь народ повинен був відчувати, що в нас є війна. Весь народ повинен був знати, що в нас є ветерани, що в нас є проблема, що в нас є проблема в соціалізації ветеранів, чи взагалі неможливість їхньої соціалізації. Ми повинні були виховувати у наших громадян і показати їм ставлення до ветеранів, отак як в американців особливе ставлення до своїх військовослужбовців. Отак ми повинні були всією нашим соціумом, всією нацією показати нашим ветеранам своє особливе ставлення. Ми повинні були демонструвати їм, що ми їх любимо, що ми їх поважаємо, що ми їх оточуємо нашою такою теплим ставленням, а не... Я вас туди не посилав, в маршрутках ми їх гнобимо. Вони звідти повертаються, відчувають себе тут абсолютно зайвими в цьому суспільстві. І це наша вина, і вина державного апарату, який не показав нації, а як ставитися до ветеранів. А як показати своє... Бо ми соромимося. Ми бачимо ветерана, і ми соромимося до нього підійти, йому подякувати. Ми не знаємо, як це зробити елементарно. А це треба було робити і показувати. Друге, нормандський формат. От дивлюся я на це все і розумію. Якби туди, в Париж, поїхали відстоювати інтереси, поїхав президент-націоналіст, то було б усе зовсім інакше. Дивлюся я
Мені дуже сподобалася сьогодні фраза про те, що Зеленський злякався націоналістів. Гріє дуже мене це, звісно, цей вислів. Я не знаю, чи він злякався, але прислуховуватися до націоналістично налаштованих українців він все ж таки змушений. Тому що прислухалися до націоналістів усі президенти України. Давайте почнемо. Кравчук. Російськомовний комуняка, який хотів російську мову статус державної мови, прислухався до націоналістів і став українським патріотом. Зброю ядерну. То інші питання. Де у кожного є секунду. Робили акції протесту, масандрські угоди, коли України. Оце велика зрада. Перша виникла соціал-національна партія на хвилі у протесту. У кожного є свої недоліки, але те, що він, я не сказала, що він став націоналістом, але він, прислухавшись, став українським патріотом. Він скасував своє ставлення до російської мови державної і багато інших питань зараз він захищає саме з націоналістичної точки зору, хоча, звісно, у нього є неприйнятні речі, в тому ж числі по флоту і по всьому іншому, по статусу ядерної зброї. Але зараз не про це. Помінявся. Кучма. Велика приватизація. Давайте. Создання олігархів. Кучма прийшов абсолютно російськомовним космополітом. Але як не крути, прислухався і став українським патріотом. Далі дивимося. Ющенко був українським патріотом. Розбалансування державної системи. Поки що ми Януковича не чіпаємо. Порошенко як не впирався. Три роки концепцію патріотичного виховання всі 5 років. Казав, не підставляйте мене, і так не хвалив. Програму утвердження української мови так і не ухвалив, і її немає утвердженої. Але як тільки припекли вибори в спину, так він і став зразу націоналістом, великим патріотом України. І Зеленський зараз змушений прислуховуватися. Ми згадаємо Януковича. Єдиний, хто з них усіх це не прислухався до націоналістів, це Янукович. То де він тепер? Націоналісти його поперли. А я хочу... Так от, не перебивайте мене, будь ласка. Я вас не перебила ні разу. Так от, зараз я дивлюся і думаю, господи, коли вже я нарешті доживу, а я дуже сподіваюся, дорогий український народе, що я доживу до того моменту, коли буде порядок денний, як і сьогодні говорили, диктувати Україна. А це можливо лише при націоналісту президенту. Раз. Друге, я нарешті доживу, що різні формати, які там далі виникатимуть у світі, буде представляти націоналіст, а не якась людина зовсім ліва, яку обирають і яка змушена буде прислухатися до націоналістів. Я хочу, щоб нарешті це був націоналіст, бо тільки це врятує Україну. Дякую. Можна? Репліка щодо свого земляка Януковича, проти якого я виступав. В рекламній паузі це глядачі. Ну, репліка. Ви називали себе націоналістом. Давайте репліку про Януковича, що ви хочете сказати? Пані Ніцой говорить, де зараз ваш Янукович? Ну. Да? А я хочу запитати у кожного громадянина України, а де ваш долар по 8? Скажіть, будь ласка, да, Янукович не святий був, але де так, долар по 8? Скільки грошей лишилось при Януковичу? Ні, де долар по 8? Так оце і було ціна утримання долара по 8. Все, гроші закінчилися. Ми розуміємо. Долар по 27, ми все прекрасно розуміємо. Долар по 8. Слухайте, ви говорите якісь оці гарні гасла, але я навіть не знаю, це дуже довго про це треба говорити. Разом з Януковичем поплив долар по 8. Іншого формату. Менше красти треба було. Він не прослухався до націоналістів, але при ньому з точки зору економіки був курс 8, а у нас страна орієнтована на імпорт, а не на експорт. Лише гасло ковбаса по 2,20. Ні. Тарас Стецьків. Совок, він не має часової прив'язки. У нас така розмаїта передача сьогодні. Багато гостей, багато різних тем, мусимо все вміщати. Ну, в мене два короткі підсумки. Якщо говорити про підсумки саміту в Парижі нормандської четвірки, то Україна своїх проблем не тільки не вирішила, вона їх ускладнила. Це відкладена проблема, і ми будемо через 4 місяці перебувати в значно гіршій ситуації, ніж зараз. Ви там наводили такий перелік рішень, які були прийняті в нормандському форматі, от якби ще раз їх вивели на екран, то ви побачили, там нема жодного зобов'язання Росії. Там всі зобов'язання України. Це правда. Ну, могли би сказати, що ні, там припинення вогню і обмін полоненими – це зобов'язання взаємні. Нічого подібного. Якщо ви добре прочитаєте текст комюніке, то там чітко і ясно сказано, кому доручається рішити проблеми обміну всіх на всіх чи установлених на установлених. В трьохсторонній контактній групі. А там бойовики.
Ось вам прямий діалог з ЛНР-ДНР. Ми тільки цього не читаємо. Так? Отак Путін запаковує недосвідченому Зеленському от, все, що він хотів. Якщо не прямо, то боком. І це мені, ну, ще раз показує, що, знаєте, можна красиво говорити на телеефірах, як наш президент говорив, що ми, бачите, хочете познайомитися з президентом, подивитися в очі Путіну, може переконатися, чи миру він хоче. Ну, це, знаєте, таке юнацьке бахвальство, воно дорого обходиться країні, коли ми не дочитуємо документи, а Путін і Лавров їх добре дочитують. Російська дипломатія – це не жарти. От, а Україна потім приїжджає, і багато хто з журналістів і аналітиків шукають великі перемоги, щоб Путін там десь щось перелякався. Нічого подібного. Росія чітко і ясно веде свою лінію. Я просто тільки передбачаю, що ці перші пункти теж не будуть виконані. Що дасть можливість Україні не виконати оці ж смертельні для себе пункти про особливий статус, закріплення формули в законодавстві і Конституції України. Оце єдине, що мене, ну, трошки на добрий лад налаштовує. Юрко Микальчишин, ваше фінальне слово. Рано підводити підсумки. Одне, зрозуміло, що справді ситуація аж ніяк не покращилася. Є відчуття того, що ми далі є суб'єктами вкрай негативних процесів, режисують у нас подальше зростання напруги і дестабілізації. Як каже стародавня китайська мудрість, не хочеш думати про свій порізаний палець на руці, поріж свій палець на нозі. За такою логікою, на жаль, діють і ті, хто приймає рішення сьогодні в Україні. Це логіка реакції на інформаційні приводи іншими інформаційними приводами. І вони будуть їх перевішувати за резонансом, за сенсаційністю, за негативним забарвленням. Тільки для того, щоб суспільної дискусії не було з найважливіших питань. А що далі? Наступний рік, 2020, може бути вирішальним для існування української державності. Чи звучить це сьогодні достатньо чітко і достатньо ґрунтовно? Думаю, що ні. Все-таки оця хаотична мозаїка подій, які відбуваються, дискусії довкола так званого ринку землі. Дискусії стосовно співпраці з МВФ, дискусії стосовно того, скільки в нас має бути держави і її роль. Оце лібертаріанство, яке покликане все приватизувати і зробити платним, теж дуже сильно дестабілізує соціальну і без того розігріту обстановку. І разом з зовнішньою загрозою, разом з тим, що у нас послаблюються позиції на міжнародній арені, разом з тим, що невизначеність зростає і стосовно того, чи збережеться єдність Заходу, США і ЄС вже точно зараз дрейфують в різні боки. Ми розуміємо, що у нас стає все менше і менше зовнішніх союзників. І великі злочини робили ті, хто впродовж 5 років переконував нас в тому, що союзники, наші міжнародні партнери, за нас вирішать ті проблеми, які мали ми вирішувати. Є далі велика біда – це відтік кадрів з армії. Вона буде продовжуватися і в наступному році. І буде тоді не дискусія про те, правильні там захисники чи неправильні, а про те, де їх взагалі набрати, як їх туди заманити. Тому що, на відміну від попередніх років, у нас є стрімкий негативний відтік. А крім того, і ті самі помилки, які закладалися на етапах перших хвиль мобілізації, коли перша хвиля ентузіазму спала і була спеціально погашена, а пізніше розгорнули мобілізацію за абсолютно радянськими зразками. Часто вона відбувалася з так званими перегинами на місцях, дискредитуючи ідею захисту нашої територіальної цілісності, недоторканності конституційного ладу. І тому разом це все підсумовуючи, нас утримує від висновків, тому що позитивних висновків немає, з негативними не хочеться поспішати, є відчуття великої тривоги і історичної важливості моменту. Живемо в історичні часи, це ніколи не було просто, ніколи не було комфортно, легко і безболісно. На жаль чи на щастя, будемо мусити це пережити самостійно, і самі той шлях пройти нам ніхто не допоможе в цьому. Андрій Гергерт. Тепер на кожному ефірі буду говорити про те, що українські народи насправді, наскільки важливо сьогодні бути об'єднаними. Наскільки важливо сьогодні відчувати, над якою, з якою небезпекою ми сьогодні живемо, хто наші сусіди, і вони будуть і надалі з нами, нікуди вони не дінуться. І ми не можемо собі дозволити сьогодні бути розгубленими, бути в програшними завжди, як нам накачують, як нам накручують, бути в позиції заднього. У нас має бути інший настрій. Ми маємо чітко розуміти своє місце, ми чітко маємо за нього боротися, бо на наше місце інших немає. От є сьогодні ми в цей час, в цей історичний відтінок, на цій землі, і тільки ми і в наших руках можливість порятуватися, можливість виграти, можливість залишитися. І сьогодні поставте кожен собі запитання – де ти в цьому? Як ти відносишся до себе, до своєї землі, до військового, до сусіда? Бо це ключове. Вони вибивають з-під нас нашу основу. Вони забирають у нас віру. Вони забирають у нас впевненість в перемозі. Читайте, освічуйтеся. Сьогодні це є важливо.
А ми, військові, добровольці, зі зброєю в руках, абсолютно не змучені, абсолютно об'єднані, з чіткою мотивацією, будемо робити свою справу. А ви робіть свою. Бережіть країну, бережіть одного. Юстин Бойко, ваш підсумок нашої розмови про нормандський формат, про все, що ми сьогодні говорили. Коли мова про нормандський формат, я думаю, що тут не один брав участь у міжнародних переговорах. Я також у них брав участь. З сторони церковної завжди є офіційні документи, але завжди є також і кулуарні домовленості. Чого я найбільше побоююся, це є кулуарних домовленостей, і громадянському суспільству слід бути дуже уважним щодо того, що відбувається в Україні. Зокрема, коли мова йде про кулуарні домовленості, очевидно, вони були, цьому я не сумніваюся. Друге, щодо нормандського формату, я не експерт-політик, але спостерігаю за тим, що діється. І от скажіть, будь ласка, як я вам дам такий приклад. От візьмемо найкращого гонщика світу Михайла Шумахера, так? Прекрасний. Посадіть його, будь ласка, за Запорожець. Він обжене інших? Ні, треба також мати відповідну машину. Як на мене, знаєте, цей нормандський формат є ширмою, і його треба змінювати, бо тому що на цьому форматі Путін і імперська Росія чуються дуже свобідним, особливо той час, коли треба признати це, Європа є розхитана, зокрема, міграційною проблемою, то, що вона не єдина, немає лідерів. І взагалі питання єдності Європи – це питання номер один зараз, на даний період. Коли ж мова йде про перспективи, ви знаєте, я як священник, як богослов, я вірю, що нас провадить Бог. Я собі ніколи не забуду ті гасла, якими жив народ, які штовхали народ на те, що він жертвував себе. Задля великих ідей, пригадуєте Майдан, гасло «З нами Бог». Я би хотів, щоб це всі пам'ятали, особливо напередодні завтрашнього свята, святого Андрія Первозанну. Я тут хочу публічно привітати Андрія наперед з іменинами. Знаєте, хочу вам сказати, що людина, яка вірить в Бога, ніколи не програє. Цьому немає сумніву. Я хочу закликати, справді також продовжуючи думку, об'єднатися. Навколо чого? Навколо Бога нас, все ж таки Київську Русь об'єднало Слово Боже, але також навколо цінностей. Як на мене, зараз культурно-духовний фронт – це є не менш важливий, ніж питання фронту, який триває на сході України. Дякуємо за цю позицію, а ми переходимо коротко, зараз ще буквально 10 хвилин наших глядачів просимо залишатися з нами, поговоримо про те, що сьогодні відбувалося у Львівській міськраді, а відбувалося там справді багато подій, сьогодні сесія розпочалася невчасно, тому що коли журналісти, зокрема телеканалу НТА, завітали до стін Шевченківської райдержадміністрації, де зараз відбувається, поки в ратуші йде ремонт, відбувається сесія ЛМР, вони побачили дуже багато поліціянтів, дуже багато охорони, ну і зрештою там відбувалися слідчі дії, і через це сесія почалася невчасно. Маркіан Лопочак, розкажіть, як ви це все бачите, що ви знаєте про цю ситуацію? І потім будемо мати ще один цікавий скайп Олени Живко, яка була представником добровольців, які прийшли вимагати, про що вона сама розкаже нам. Тобто лише пояснимо, це не ратуша, це Шевченківська адміністрація, де зараз тимчасово відбувається засідання Львівської міської ради, поки в ратуші роблять ремонт. Ну, насправді відбувається дуже проста річ. Це є наслідок власне тих речей, якими займається міський голова Андрій Садовий вже протягом останніх трьох каденцій. Одним з перших рішень, яке було прийнято цієї каденції міським головою Садовим і найбільшою фракцією Львівській міській раді «Самопоміч», це було обмеження доступу громадян власне до роботи сесії Львівської міської ради. Наскільки я розумію, і наскільки ми вже після тих всіх подій спілкувалися з учасниками цих подій, власне, ці люди, які вриваються на пленарне засідання Львівської міської ради, це, власне, учасники бойових дій, які прийшли висловити своє фе Андрію Садовому на його публічні закиди в їхню сторону, що, власне, вони є тітушками і вони є замовним, ну, чиїмись там виконавцями, чиїмись замовленням. Андрій Садовий в притаманній його манері, звичайно, що ні на яку сесію Львівської міської ради не прийшов і просто відійшов в сторону. На задніх кадрах ми бачимо
структуру, яку створив Андрій Садовий, власне, і збільшив штат до 300 чоловік. На сьогодні це є муніципальна варта Львівської міської ради, яка обходиться бюджету городян порядка 80 мільйонів гривень. Це були всі останні надходження за останні 2 роки. Ну і, власне, це є продовження цього старого конфлікту, коли міський голова не знаходить спільної мови з учасниками бойових дій. На екранах всіх телевізорів розповідає про те, як він всіляко сприяє і допомагає. А насправді кожен оцей прихід ми з'ясовуємо, що жодної допомоги зі сторони мерії, зі сторони Садового, власне, до хлопців, які пройшли війну, як не було, так і нема. Є у нас скайп-зв'язок. Чи нема скайпу. Тобто, я так розумію, ці люди хотіли потрапити на сесію, а їх просто не впускали. І вже потім от зійшлося ця велика кількість. Дуже банальна, проста причина, так. Тобто, я вважаю, ну, взагалі, з 91-го року по 2015 рік не було жодних обмежень на доступ львів'ян до сесії Львівської міської ради і до приміщення ратуші. Завжди кожен львів'янин міг прийти, записатися на виступ по якомусь важливому питанню. Сесія простою там, третиною, по-моєму, по регламенту голосувала пленарні депутати Львівської міської ради, і цій людині надавали слово. Одне з перших рішень, яке прийняв Садовий Самопоміч у 2015 році, це був, власне, заборона вільного виступу і вільного доступу городян на сесії Львівської міської ради. Це оці наслідки. І зрештою, ця картинка, яка не зовсім добре виглядає для всієї України, чому у Львові ось таким чином відбуваються засідання міської ради, чому туди прориваються люди, чому не можна просто зайти. Олена Живко, голова громадського об'єднання добровольців, є з нами. Доброго вечора вам, пані Олено. Скажіть, будь ласка, з чим добровольці сьогодні прийшли на цю сесію? Що вони, власне, хотіли від депутатів і міського голови, і чому відбулося те, що відбулося, штовханина і фактично проривання в стіни райдержадміністрації? Ну, власне, хочу зазначити, що коли у Києві обирали запобіжний захід нашому меру Андрію Садовому, наша організація прийшла туди з мирним пікетом. Це право гарантоване Конституцією, ми мера пікетуємо не вперше. Тобто ми вимагали від суду обрати більш жорстку міру запобіжного заходу Андрію Садовому. Після цього, повернувшись до Львова, багато бійців з нашої організації побачили себе на сайті, який належить дружині Андрія Івановича, з написом «Галицькі тітушки. Розшукуємо молодиків, які за гроші їздять на акції». Жодного фото, відеопідтвердження, що хтось з представників об'єднання добровольців отримував кошти, чи такі факти мали місце, немає. Тобто це просто видумка і наклеп. Мушу зазначити, що одним з таких людей є Іван Пліш, який, власне, на Майдані отримав кульове поранення в голову, нагороджений орденом президента за мужність і отримав це кульове поранення від тітушок. І тому сьогодні таку людину називати безпідставно, виключно за мирний пікет тітушкою є неприпустимим. Ми на прес-конференції звернулися до журналістів, ми звернулися до Всеукраїнської спілки журналістів України, до Андрія Івановича, спростувати або видалити цю інформацію. Однак жодної реакції не було, абсолютно жодної реакції не було. Сьогодні ми також подали заявку і прийшли під стіни Шевченківської районної адміністрації, оскільки сесія міської ради відбувається тепер там. Коли я захотіла зайти всередину, я підійшла, взялася за дверну ручку, на що 5 молодиків у чорній формі, муніципальна варта, почали мене виштовхувати без жодних заперечень. Тобто там, чому ви йдете, куди ви йдете, представтеся, жодних пояснень. Один схватив мене за шию і просто виштовхало. На що, звичайно, представники об'єднання добровольців не могли спостерігати, як їхнього керівника до їхнього керівника застосовують силу. І, звичайно, хлопці підійшли і почали мене відтягувати, і вийшла штовханина. Внаслідок цієї штовханини двері від тиску луснули, і ми просто зайшли на сесію, де депутати радо підтримали наші вимоги протокольним дорученням. Створили комісію, яка розбереться по даному факту. Чому так? Чому Львів тільки на словах відкритий для людей? Чому мешканці, люди не можуть зайти на сесію? Чому такі речі відбуваються? Це питання, напевно, до нашого мера, який називає себе мером європейського міста, а насправді ховається і втікає. Сьогодні, до речі, він також на сесію не з'явився, а як щур переклав відповідальність на своїх представників у мерії. Тобто, за вашою думкою, кому це вигідно? От в такому світлі виставляти Львів і так, щоб це виглядало?
Ви розумієте, проблема в тому, що мирні акції пікету, тобто і право на пікет, воно гарантоване Конституцією, європейськими нормами. І ми пікетували і Андрія Івановича, і діючого президента, і попереднього президента. І це наше право як громадськості. І такими діями Андрія Івановича, його ресурси наближені до нього, не лише нівелюють взагалі поняття добровольців, але й усієї громадськості загалом. Тому що завтра будь-які пікет, телеканали Путіна, Медведчука і інші будуть називати проплаченими. Ми добре усі пам'ятаємо, як Революцію Гідності регіонали називали проплаченими. І таке немає місця. Я за чесну журналістику, а не за вказівки мера. Є факт, зробили, записали. Будь ласка, пишіть про це. Ну, коли фактів немає, безпідставно звинувачувати людей, ну, це просто неприпустимо. І ви розумієте, що людина після поранення від тітушок в голову ледь відійшла, не дивлячись на те, поїхала на схід захищати Україну з важким станом здоров'я на фронт. І сьогодні ми, як його оточення, як практично їхня сім'я, не можемо такого дозволяти у Львові. Тому що Андрій Іванович, допоки усе патріотичне середовище було зосереджено на війні, допомогою фронту, участі в бойових діях, дуже сильно розслабився. Він думав, що йому акція «Львов говорить по-русски» зійшла з рук, що «Альфа Джаз Фест», коли ми ховали наших побратимів, грала музика, зійшла з рук, і далі він буде ображати, і це буде сходити з рук. Ні, крапка. Якщо закон не діє, ми маємо моральне право акціями вимагати справедливості. Для цього громадськість і є. І сьогодні безпідставно ображати наших побратимів ми не дозволимо нікому, тому що ці люди зробили мир. І просто поливати їх брудом, діючи на руку Москви, сьогодні ми часто бачимо усі себе на сайтах трибуналу, на російських сайтах, на сепаратистських сайтах, ну вибачте, на львівському сайті, обізвати ветеранів війни тітушками безпідставно і подати їх в розшук. Ну скажіть, будь ласка, це є патріотичний Львів, це мер патріотичного Львова, чи це мер просто проплачена тітушка, який забув, що поки він розкрадав наш Львів, ми захищали цю країну. Дякуємо вам. Олена Живко, голова об'єднання добровольців, була з нами скайпу, розказала, тобто ми про це говорили в нашій студії, що говорив Андрій Гергерт про те, що добровольців треба підтримувати всіляко. Ситуація не зовсім приємна. Ви щось хотіли додати? Буквально кілька слів, буквально ваші враження. 30 секунд. Я не хочу нікого образити, але ситуація дуже класична. Монстр з'їдає свого творця. У нас в 2014, 15, 16 році партія «Самопоміч», Березюк, Лаврік, Садовий підміняли поняття демократія. Демократія – це право обирати владу та бути обраними. А вони в своїх власних інтересах провокували вседозволеність, провокували анархію. За 5 років сформувалась група осіб, яка дійсно вважає, що їм дозволено все – ламати двері, заходити, куди вони захочуть зайти. І ми бачимо конфлікт. Це є зрозумілим. Тому я не хочу вступати на сторону пана Садового, тому що я не питаю до нього жодних ілюзій, як до особи, яка начебто не корумпована, хоча я вважаю інакше. Особисто, без приговору суду поки що. Тому в даній ситуації це класика. Є творці, які були при владі 5 років, які підміняли поняття демократія, і зараз є люди, які вважають, що демократія – це равно анархії і вседозволеність. Ну, вседозволеність зайти куди завгодно і зайти на сесію міської ради, яка має бути відкрита, тому що ми всі громадяни цього міста. Вони теж питають і не створюють, це що громадяни, хтось нагнітав, створюючи їм бар'єр, закриваючи двері, вішаючи замки. Було? Для чого? Якщо мені не зраджує пам'ять, то раніше на сесії, по-моєму, також Львівської міської ради були певні сутички. І тому я розумію... Зраджую пам'ять. То трошки не так, так. Насправді, то, що я починав, що до 2015 року, скільки з 91-го до 2015-го на всі сесії Львівської міської ради могла прийти одна людина, група людей, група мешканців, взяти слово, виступити, поспілкуватися з депутатами, поспілкуватися з чиновниками, і ніхто ні від кого ніколи не втікав. У 2015 році, коли більшість в міській раді отримала фракція «Самопоміч», а лідер партії «Самопоміч» став міським головою, одним з перших рішень, які вони прийняли, це зміни до регламенту Львівської міської ради, яким
обмежили доступ львів'ян до Львівської міської ради. Так, і, власне, всі львів'яни, які почали приходити і не могти попасти до того чи іншого чиновника, чи до міського голови, а попадали виключно на офіційні прийоми громадян, які абсолютно нічого не вирішували, а кнопкодави, які складають більшість Львівській міській раді, підтримували всі рішення, які пропагував міський голова Садовий. Відповідно, коли люди почали приходити на пленарні засідання, а їх не впускати, от тоді і почалися оці всі речі. І перші сутички були, власне, не через те, що хтось когось не впускає. Перші сутички були під час трагедії, яка відбулася на Грибовицькому сміттєзвалищі, коли фактично всі чиновники Львівської міської ради на чолі з Андрієм Садовим просто втікли і 3-4 дні не давали жодних коментарів, що відбувається. Я не буду сперечатись, тому що не знаю. По-перше, я радий, що це не дончани, що це не донецькі зробили. А по-друге, це міський конфлікт, львів'ян також. Тому Надій. Я вболіваю за обидві команди. Добре, ми зрозуміли. А от я хотів ще повернутися до слів пані Живко про те, що добровольців, які справді воювали, отримали поранення, називають тітушками. Дивіться, дуже, це ж продовження тої теми, яку ми говорили. Насправді, декілька от простих тез. Я буквально дуже коротенько, щоб ще там підвести підсумок по попередніх темах. Я би хотів почати з того, так ширше, що таке націоналізм. Тобто ми сьогодні почали дуже цікаве, я почув для себе особисто цікаве визначення націоналізму, що націоналіст – це людина, яка не має роботи і бігає по вулицях, яку треба боятися. Так званий націоналіст, я казав. Так званий, не так званий. Тобто ні, тут та... можна дуже багато різні сказати. Речі. Що таке націоналізм в моєму розумінні? Націоналізм – це є любов. Це є любов до своєї мови, це є любов до своїх традицій, це є любов і шана до символів держави, це є... шана героїв, любов і шана до батьків. Це є націоналізм. Повністю погоджуюсь. Повністю. Відповідно, під кожним словом. Відповідно, під кожним якщо хтось боїться націоналістів, то він є ворог в своїй державі. Тому що націоналіст – це єдина категорія людей, яка ні за яких обставин ніколи не зрадить ті стовпи, на яких базується і стоїть держава. Підписуюсь під це кожним перше словом. Питання. Що стосується нормандських, мінських і всіх решта зустрічей. Власне, через те, що і попередня влада, і теперішня влада робить все виключно для того, щоб сподобатися своїй категорії виборців, і трактує через екрани телебачення виключно то, вона не думає, і, на жаль, я боюся, що і не буде думати в інтересах держави, а буде завжди наслідувати і робити виключно ті речі, які цікавлять їхніх виборців, їхніх рейтингів. Що стосується Андрія Садового, добровольців і все решта. Ну, насправді, немає ніякої панацеї, тому що дуже... такий створений, власне, медіа Садового, такий образ Садового, патріотичного лідера проєвропейського міста і так далі. Тобто можу згадати просто декілька фактів. Пані Живко вже сьогодні згадала за дуже хорошу в лапках акцію «Львов говорить по-русски», коли, пам'ятаєте, в березні Путін говорив, що ми будемо захищати всіх рускоязичних. Андрій Садовий зразу на другий день оголосив акцію так ні в кут, ні в двері. А давайте ми оголосимо акцію «Львов поговорить по-русски», і вони нас там десь почують. Коли захоплювали Крим, відбулося друге відеозвернення Андрія Садового. Все, ми програли, вибачте, вони сильніші. Все, на 2 місяці знову пропав. Грудень місяць Майдан, коли розстрілювали Беркут, коли відбувалися перші жертви на Майдані. Знаєте, що зробив? Я нагадаю всім, що зробив виконком Львівської міської ради на чолі з Андрієм Садовим. Виділив більше 100 тисяч гривень на нічні приціли для снайперів Служби безпеки України. Це в грудні 2013 року. Відповідно, для цієї людини, окрім піару, нема нічого святого. І він, звичайно, що добровольців, медиків, освітян, будь-яку іншу категорію людей, яка буде виступати проти його політики і буде шкодити його рейтингам, буде очорняти, буде знищувати медійно, буде робити наклепи і так далі. Жіноча квота. Завершуємо на вас. Хочу доповнити. Справді, колись я думала, що Самопоміч Садовий – це такий великий патріот. І помилилася, бо справді сиджу, слухаю Олену Живко і думаю, боже мій, як ці намистинки гармонійно нанизуються на одну цю стрічечку, ниточку. Намистинка перша, це, яка для мене була таким маркером, оцей «Львов говорить по-русски». Насправді придумала її Ірина Подоляк, керівник управління культури Садового.
Потім же ж ця Ірина Подоляк, очевидно, за цю ж заслугу стає народним депутатом і потім у Верховній Раді відстоює навчання мовами меншин замість вивчення мов меншин. А це навчання мов меншин – це величезні преференції для меншин, а не для української мови. Потім Ірина Подоляк, знову ж таки, Самопоміч це саме відстоює в законі про мову. Потім ми з нею стикаємося, знову ж таки, вже зараз у нас заступник міністра при Зеленському. Потім у нас з Самопомічу якісь незрозумілі речі з цим альфа-джазом. Я приїжджаю у Львів, всі їдуть на цей альфа-джаз. Для мене це таке непорозуміння. У нас війна, в нього російський бізнес у Львові. Зараз у нас у Львові 4 школи російською мовою навчання. Для порівняння в Хмельницькому жодної. Для порівняння в Луцьку була одна, в цьому році понабирали туди україномовні класи. А тут 4. Столиця патріотизму і мер-патріот. Що відбувається, Вів'яни? Будемо завершувати. Ставимо 3 крапки, адже тем справді ми сьогодні підняли багато, і деякі з них будуть ще до обговорення в наших наступних ефірах. Дякуємо, що були з нами. Це ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу говорить Великий Львів. На добраніч.